Да, в минулому відео я показував, розказував про ієрархію чисел 1, 2, 3, з якою будується вся система десяткова, числення там чи двійкова, будь-яка. Ось такий трикутник, можна сказати, що це і є кристал інформаційний, з якого будується весь наш інформаційний простір. Якщо ви вважаєте, що числа на нас не впливають, фатально можна сказати, то я вам докажу зворотнє. Зараз ми построїмо, збудуємо таку перфокарту інформаційну, де події, які відбулись жахливі, катастрофа літаків, відбивається в числах. Ви зможете, я вам покажу, як це робити, і ви зможете самі це зробити і перевірити. Перед вами я виписав 12. Потрібно мати або 3, 6 і 9 це ключові такі числа одного порядку. Тому повинно бути даних оцих по горизонталі колонок повинно бути не менше 9. Я виписав всю інформацію, взяв в інтернеті Boeing MH17 і український літак. Зараз ми будемо аналізувати Boeing MH17. Я закриваю поки цей український в Ірані, який збили. Що ми робимо? Я беру, пишу модель, тип, всі показники, які взяв в інтернеті, кількість пасажирів, екіпаж, там скільки загинуло, скільки вижило, дата, широта, довгота, окремо кожну цифру виписуєте з нулями, зі всім. Літери не мають ніякого значення. Після цього, як ми утворили таку колонку з 12 числами, я переводжу, тобто з 12 колонками, я переводжу ці числа в натуральне число. Тобто, дивіться, 7 плюс 7 плюс 7 буде 21. 21 – це 3. Тип 7 плюс 7 плюс 7 – 21 плюс 2 плюс 0 буде 5. Ну і так далі. Бортовий номер 9, значить буде 9. Серія 1, рейс 1,7, 8, екіпаж 15, тобто 6 пасажирів, ну і так далі. Після цього, що я ще зробив? Я взяв, розбив, схематично намалював корпус літака і розбив його від 1 до 9 на 9 сегментів. Як бачите, 1, 2, 3 і так далі. Тепер взяв таку стрічку, от її умовно також розбив на 9 секторів, так же само, таким же самим чином. І тепер ми будемо составляти перфокарту, ту інформаційну карту, яка вона покаже руйнування літака. Надивовижно, але це працює. І тому я закликаю вас робити. Дивимося, скільки у нас чисел на цій колонці. Один, два, три. Робимо, переводимо числа у позначки, які завгодно. Хай це будуть риски. Одна єдиниця, дві, три. Тобто у нас вже нема чисел, у нас риски. Або там ще щось. Двійок. Скільки у нас тут двійок? Це корпус літака. Двійок у нас жодної. Ну, позначимо її отак. Можна хрестиком, можна ще як. Трійок. Одна трійка.
4. Одна. 5. Одна, дві. Дві п'ятірки. 6. Дві шістки. 7. Одна. 8. Одна. І 9. Також одна позначка. Як ми знаємо, ракета, був збитий літак, вона влучила в десь в цю частину. Спочатку я думав, що це совпадіння. Але я почав перевіряти інші літаки. І виявляється, беремо літак, який збили в Ірані. Дивимося. От колонка натуральних чисел, я вже показував. Тепер, скільки у нас єдиниць? Дивимося. Одна. Двоє. Нема. Троєк. Трійок. Одна. Четвірок. Одна. П'ять. Раз, два, три. Три п'ятірки. Робимо три позначки. Шість. Одна. Сім, дві. Далі. Вісім. Жодної. Дев'ять. Є одна. Тепер наносимо на, порівнюємо з корпусом літака. І що ми маємо? В літак влучили дві ракети. Одна всю частину приблизно, і друга ззаді десь. Так воно і було, коли літак упав, я бачив руйнування. Десь оця середня частина і більше всього залишилось. Вона міцна. Саме дивовижне, коли я взяв літак, я перевірив багато літаків. Ну, не так багато, але кое-що. Дещо перевірив. Який розбився в Казахстані. Подивимося на його перфокарту. І так, рейс, екіпаж, вижило 85, загинуло 13 і так далі. Дата, все в нас є. І так, скільки в нас одиниць? Раз, два, три. Три єдинички. Робимо три позначки. Скільки у нас двійок? Одна, одна, дві. Трійок. Раз, два, три. Три. Четвірок. Дві. Одна позначка, друга. Так. П'ятірок. П'ять. Також дві. Три. А, іще одна є. Три. Далі. Шість. Одна. Сім. Ноль. Вісім. Одна. Дев'ять. Жодної. Як ми знаємо, літак при падінні літак два рази зачепив хвостом землю і зруйнувався. Одна подія, друга. Це літак, який розбився в Ефіопії. Ось він. Він розбився, ударився об землю. Одиниць у нас скільки? Жодної.
Дві. Жодної. Три є. Жодної. Четвірок. Раз, два, три. П'ятірок. Одна. Дві. Шість. Раз. Одна. Шість. Сім. Три. Вісім. Раз, два, три. Дев'ять. Одна. Цей літак рухнув, він врізався носом в землю. І я аналізував ще ті літаки, які не жодного пасажира не загибло. Там картина інша.